Темп життя сучасної людини зростає. Хочеться багато встигнути, реалізувати задумане. Люди практично перестали готувати, та й певна альтернатива домашньому приготуванню є, стверджують представники торговельної марки «Ля Паста». Україна вслід за Європою починає розвиватися в направлінні реалізації ідеї производства готової їди в герметичної упаковки. Буквально в цьому році «Ля Паста» відкрила українцям готові блюда. Це те, що, по нашому мненню, може рознообразити щоденне меню і оптимізувати час на приготування пищі. Ми предпринимаем все действия, чтобы использовать новые технологии производства, так как главным для наших потребителей является поиск оптимальных гастрономических решений. Тоже украинские виробники намагаются идти в ногу зі світовими тенденциями и полегшить життя українського споживача, для якого час став головною цінністю. Из-за напряженного графика работы я очень редко готовлю, поэтому пользуюсь готовыми блюдами. Тож, в сучасному ритмі життя час, зекономлений на приготуванні їжі, можна витратити на саморозвиток чи дозвілля, що все дедалі більше поширюється як тенденція не лише в Україні, а й у світі.